Одеські комунальники другий день продовжують ліквідовувати наслідки негоди. У середу залишалися неприбраними декілька десятків дерев. Переважно це великі стовбури, які потребували розпилу за допомогою додаткової спецтехніки. Вранці 26 лютого усі обриви високовольтних ліній електропередач були усунуті. Проте роботи в місцях обриву проводів побутової напруги тривали протягом дня. У регіоні ж енергетики повернули світло до всіх населених пунктів. Нагадаємо, найсильніше від стихії постраждали північ Одещини, а також Лиманський, Білгород-Дністровський і Роздільнянський райони. Також стало відомо, що на Одесу насувається циклон Зехра. Він йде до України з північно-західних країн. Щоправда, до нашого міста він дістанеться порівняно спокійним. Очікується, що пориви вітру сягатимуть 15 метрів на секунду.